Привіт, друзі! На зв'язку знову я, Леся Кравецька, і мій канал «Львівські пляцки». Думала, щоб такого виставити, щоб усі мої глядачі попадали з подиву, а я стояла красива та горда і пишалася собою, і вирішила приготувати пляцок «Курка в декреті». Ніжний, соковитий, яскравий. Впевнена, він сподобається багатьом. Ну що ж, розпочнемо з приготування коржів. Для цього перемішайте 230 г сметани з 1,5 чайної ложки харчового амонію і залишіть на 2 хвилини. Додайте 200 г цукру і перемішайте. Додайте 80 г м'якого смальцю і знову ретельно перемішайте. Частинами всипте 370 г борошна. Обов'язково його просійте перед додаванням. Перемішайте лопаткою, періодично досипаючи борошно. Наприкінці замісіть руками, але довго не перемішуйте. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Воно має бути не просто добре м'яке, а навіть достатньо липке. Це важливо. Розділіть тісто на 5 рівних частин. Скористайтесь для цього вагами. Вага одного шматочка буде 170 грамів. Відберіть 2 шматочки тіста і перемішайте з 15 грамами какао. Отже, у нас вийде 3 білих шматочки тіста і 2 шоколадних. Викладіть один шматочок тіста на пергамент і розкачайте, присипаючи згори невеликою кількістю борошна. Цього тіста вистачить рівно на форму 18 на 28 см, щоб розкачати його дуже-дуже тоненько. Випікайте за температури 180 градусів приблизно 7-8 хвилин до золотавого кольору згори. Корж вийде пухким та ніжним, хоч розкачувався дуже тонко. Аналогічно спечіть і шоколадні коржі. Пам'ятайте, що вони мають бути м'якими. Не запікайте їх до твердого. Отже, у нас вийдуть 3 білі коржі і 2 шоколадні. Приготуємо яблучний прошарок. Для цього почистіть і натріть на терці з крупними вічками кисло-солодкі яблука. Вага натертих яблук становить 900 грамів. Влийте 100 мл води, додайте 150-200 г цукру, перемішайте, доведіть до кипіння і варіть на середньому вогні, помішуючи 5-6 хвилин. Гарячу масу розділіть на 2 частини і розкладіть в окремій каструлі. До однієї частини всипте пачку порошку желе зеленого кольору, у мене зі смаком ківі, і перемішайте до його розчинення приблизно 2 хвилини. Розділіть масу на 2 частини. Паралельно до другої гарячої яблучної маси всипте желе червоного кольору, у мене зі смаком вишні, і теж перемішайте до його розчинення, розділіть на 2 частини. У форму викладіть шоколадний корж, а на нього половину гарячої зеленої яблучної маси і розрівняйте. Відразу згори викладіть білий корж і притисніть його згори, щоб він прилип до начинки. Згори викладіть одну половину червоної яблучної маси, розрівняйте і накрийте знову білим коржем. Далі червона маса, білий корж, зелена маса, шоколадний корж. Гарно притисніть згори верхній корж і відправте форму, накриту харчовою плівкою, у холодильник на 5-6 годин. Зніміть плівку і змажте згори шоколадною глазур'ю. Для цього візьміть 100 г чорного шоколаду з лісовим горіхом і дрібно посічіть. Долийте 50 мл молока і імпульсами розтопіть у мікрохвильовій печі. Глазур вийде не надто густою. Змастіть верхній корж і відправте пляцок у холодильник на 1 годину. Нарізайте на шматочки тонким гострим ножем. Пляцок вийде дуже м'яким і чудово ріжеться. Вага пляцка – 2 кг, а висота у формі вказаного розміру – 5 см. Подивіться на його вигляд. Чи ви здогадались, чому цей пляцок називається «Курка в декреті»? Напишіть мені свої здогадки, я буду дуже рада. А тепер мої секрети приготування. Адже чого не зробиш заради додаткового лайку? До речі, а ви лайк мені вже поставили за мої старання? Тож розпочинаємо розсекречення. Перше. Якщо у вас є така можливість, то не заміняйте харчовий амоній розпушувачем. Амоній надає коржам особливу структуру, особливо, якщо до їхнього складу входить смалець. Друге. Перед додаванням у тісто
Амоній треба перемішати зі сметаною, для того, щоб він у ній розчинився і потім рівномірно розійшовся у тісті. І пам'ятайте, немає потреби гасити амоній оцтом, адже це не сода. Третє. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Вона не просто ніжна, а суперніжна і злегка липка. Не забивайте це тісто борошном. Четверте. Для вказаної форми розміром 18 на 28 см один шматочок тіста вагою 170 грамів якраз вистачає рівнісінько, щоб максимально тонко його розподілити по формі. Якщо у вас форма більшого розміру, перерахуйте усі інгредієнти у бік їхнього збільшення. П'яте. Не перепечіть коржі. Вони мають бути м'якими. Шосте. Для цього, щоб їх не перепекти, спочатку печіть білі коржі. По них видно, коли вони стають золотистими. Засічіть час і тоді стільки ж часу печіть і шоколадні коржі. Адже по шоколадних коржах не дуже добре видно їхню готовність. Сьоме. Збирайте пляцок у формі з високими бортиками, у якій випікались коржі. Добре притискайте кожен корж до прошарку. Також згори можна покласти невеликий вантаж перед відправлянням пляцка у холодильник. Саме завдяки цьому пляцок буде чудово нарізатись. Друзі, ви ж здогадались, чому цей пляцок має назву «Курка в декреті»? А цьому є два пояснення. Напишіть мені в коментарях відповідь, якщо знаєте. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Готуйте на здоров'я і нехай усе вам гарно вдається.